Росія – це помилка історії, яка нині за крок від помилки ще більш катастрофічного масштабу. Через окупантів уперше за весь час існування Запорізької АЕС атомна станція відімкнулася від української електромережі. Про загарбників, які готові створити новий Чорнобиль, а ще про антирекорд із повітряних тривог у День Незалежності України. Спроби збільшити армію агресора до 2 мільйонів окупантів і персональні снаряди для москолоти від кожного охочого підтримати ЗСУ. Дивіться хроніку подій 183-го дня Великої війни із Росією у матеріалі Олексія Пасака. За крок до ядерної катастрофи. Вперше в історії Запорізька АЕС, найбільша за потужністю атомна станція Європи, через пожежу на Запорізькій ТЕС повністю відімкнулася від української електромережі. Про це повідомили в Енергоатомі. А лише напередодні його чільник Петро Котін розповідав в інтерв'ю виданню The Guardian, що росіяни вже розробили план перепідключення АЕС до російської нитки живлення з окупованого Криму. Говорили про загрози такого кроку, адже під час відключення системи охолодження атомної станції триматимуться лише на дизельних генераторах. І якщо вони не спрацюють, то уже за 90 хвилин температура в реакторі сягне критичного рівня. У Запорізькій обласній військовій адміністрації водночас заявляють, що мають кілька планів дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Ми маємо чітко розуміти свої можливості, оскільки у разі реальної небезпеки від дій російських загарбників уже не буде часу на роздуми. Необхідно буде чітко дотримуватися попередньо затвердженого плану дій. Усе та всі мають працювати як єдиний механізм. Будуть застосовані усі можливі системи оповіщення. В надзвичайних ситуаціях своєчасне та системне інформування має ключовий сенс. Ми маємо потурбуватися про населення як на підконтрольній, так і на окупованій території. Нікого не можемо залишати сам на сам із бідою. А ворог турбується, що йому критично бракує гарматного м'яса. Путін підписав указ, яким збільшує кількість окупаційного війська до понад 2 мільйонів осіб. Для цього від початку наступного року Збройні сили агресора мають збільшитися ще на 137 тисяч військовослужбовців. Чи зможе їх знайти Росія з огляду на провалений план щодо пошуку добровольців померти в Україні? Адже щодня ворог втрачає і вбитими, і пораненими. Міністр оборони Великої Британії говорить про цифру в понад 80 тисяч людей, яких ЗСУ знищили або ж поранили від початку великого вторгнення. Як звітують у Генштабі, за минулу добу ліквідовано ще 1,5 сотні окупантів, 5 російських танків, 2 бойові броньовані машини, 1 артилерійську систему ворога, 6 реактивних систем залпового вогню та систему протиповітряної оборони. Підбито ще 9 безпілотників та 3 гелікоптери, 400 літаків і 360 гвинтокрилів, серед яких близько половини ударні. Саме стільки авіації нині накопичила Росія довкола кордонів України. Про це повідомили у повітряному командуванні ЗСУ. А ще розповіли про ситуацію із загрозами ракетних атак на День Незалежності, який агресор дуже хотів перетворити на День тривог. 24 серпня ворог близько 200 разів піднімав свої літаки у повітря. По території України зафіксували близько 190 тривог. А ще ворог активно імітував підготовку до ракетних атак. Ймовірно, противник спеціально робив ці речі, піднімав авіацію, не завдаючи ударів. Таким чином, план був такий, щоб тримати на наше головне національне свято День Незалежності, тримати всю націю в напрузі і таким чином теж впливати психологічно на наше героїчне українське населення. Але, думаю, нас не зламати такими маневрами. Не зламати українців і підступними атаками. Під обстрілом зранку опинився Слов'янськ. Ворог поцілив цивільних із зенітно-ракетного комплексу С-300. Влучив у 4 багатоповерхівки. Постраждали і приватні помешкання. Дивом минулося без жертв. Комунальники допомагають людям із понівечених квартир закривати плівкою вибиті вікна, вивозять потрощене майно та бите скло. Поліція вкотре закликала жителів Донеччини виїхати у більш безпечні регіони, де не буде ризиків загинути у власній оселі. У 4 часа гехнуло 3 рази, а на 4 як бабахнуло. Що? Вот эта дверь моя, еще кредит не выплатила. Еще не выплатила кредит. Все отломалось.
Мы уже половину, конечно, поперетягивали, повысыпали. Тут все было завалено, шкафы упали, все упало, блин, это жопа была. Вот это он спал на кресле вот тут, и вот это все на него посыпалось. Он весь был в стекле, в мусоре, и кактус на нем лежал. Вот, он колючий вот тут. Кошмар, это просто жуть. Відплата за кожен зруйнований будинок і за кожне вкрадене Росією життя настане у день нашої перемоги. Але як уже зараз об'єднати моральну компенсацію за російські звірства і водночас допомогти українському війську? Відповідь є у компаній, які дозволяють зробити персоналізований привіт окупантам і майже власноруч підписати снаряд, який потім поцілить ворожі позиції. Один із таких ресурсів – платформа Revenge4Com. У перекладі з англійської «відплата за». Зробивши певну пожертву на потреби ЗСУ, ви можете отримати і відео з підписаним снарядом і почути, як саме його відправлять у бік російських загарбників. Автори платформи вже встигли зібрати близько $70 тисяч. За дядька Андрія! Гармата! Ми збираємо гроші на допомогу армії, яка веде справедливу, оборонну і визвольну війну. Тому ми збираємо гроші на знищення ворога, який прийшов на нашу землю. Ірина – одна з тих, чиє помешкання було знищено вщент російськими ударами. Каже, відчула заспокоєння, коли дізналася, що донька передала артилерійське вітання для окупантів. І хоча мама Ірини була росіянкою, вона сама впевнена, що передасть і цьому, і наступному поколінню усю ненависть і зневагу до російського агресора. Эти люди для меня умерли. Я знаю, что их никогда не будет до 20-го колена в моей семье. Ни русских, ни в гостях, никак. Потому что я это буду передавать. Не то, что вот это потерялось, а за ту беду, которую они принесли мне, моей земле, я буду передавать и внукам, и правнукам, и в следующее поколение. Чтобы их даже не впускали на территорию Украины, этих русских. Олексій Пасак, 5 канал.